Ситуація в Україні і славутичість з заболіванням ковід ухудшається. По Україні за сутки плюс 4420 заболівших. В Славутичі плюс 34 заболівших за останні 3 дні. Всього з початку пандемії заболіло коронавірусом 97 славутичан. Сейчас болеют 64. Здано 459 ПЛР-тестов. В понедельник в исполкоме прошло внеочередное заседание комиссии по чрезвычайной ситуации. У зв'язку з зростанням кількості осіб, що захворіли, на засіданні комісії було розглянуто питання про введення додаткових обмежувальних заходів до того рівня надзвичайної ситуації, а я нагадую, Славутич і за рішенням, яке Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій відбулося в п'ятницю, ми ще залишаємося в жовтій зоні. Туди не ввійшли, звісно, що статистичні дані за вихідні дні. От, а з урахуванням цієї кількості захворювань ми вже відповідаємо умовам помаранчевого рівня надзвичайної ситуації. І відповідно до постанови Кабінету міністрів 641 органи місцевого самоврядування можуть вводити додаткові заходи до тих, які встановлені Державною комісією. І, зокрема, таке рішення сьогодні було прийнято з 13 жовтня на території міста Славутича. Ми вводимо додаткові обмежувальні заходи в умовах карантину. Чого вони стосуються? Ну, це стосується, звісно, що продовжують діяти загальні вимоги, це носіння масок в громадських місцях, це мати при собі і документи, які підтверджують особу, обмеження до масових заходів. А якщо говорити про помаранчевий рівень, то обмеження тут складає такі додаткове порівняно із тим, яке діяло. Це в даному заході не може приймати участь більше 220 осіб і не більше однієї особи на 10 квадратних метрів площі, незважаючи, чи це в закритому, чи в відкритому приміщенні. Також вводиться обмеження щодо планових госпіталізацій для медичних закладів. Це також ми змушені запроваджувати таке обмеження. Щодо діяльності спортивних клубів, фітнес-центрів, також вводиться обмеження. Діяльність їх не допускається, якщо в приміщенні чи в місці проведення кількість учасників складає понад одна особа на 10 квадратних метрів. Також обмеження додаткові стосуються місць для розміщення людей, тобто це хостели, їх діяльність також не допускається, крім готелів. Тобто готель продовжує працювати. Заклади ресторанного господарства в денний час вони мають контролювати заповненість не більше 50% місць для сидіння в закладі громадського харчування. І продовжує діяти обмеження щодо часу роботи у нічну пору доби, це з 24 годин до 7 годин ранку дозволяється лише здійснення продажі на замовлення або ж на винос. Дитячі садки продовжують працювати, однак по школах все ж таки ми змушені по рекомендаціям, які були і від міністерства освіти, розпочати канікули дещо раніше, а саме з 15 жовтня і по 30 жовтня загальноосвітні школи будуть відправлені на канікули. В цій ситуації я просив би всіх славутичан дотримуватись заходів особистої безпеки. Це безпека як кожного окремого громадянина, так і тих, хто оточує нас.
Звісно, що носити маску в громадських місцях, частіше мити руки і дотримуватись соціальної дистанції.